24 лютого, 4 ранку. Десятки ракет влучили по містах України. Тисячі мирних людей прокинулися від вибухів. Українці, які останні тижні до нападу пакували тривожні валізи, молилися Богу та просто сподівалися, що здоровий глузд переможе. Тепер в епіцентрі війни. Наша Анастасія Вільхова тримає зв'язок з мешканцями різних міст України. Про війну з перших вуст – далі в сюжеті. Страшно, бо не знаєш, що очікувати наступної секунди. Такими враженнями від війни діляться жителі Старих Петрівців. Це село у Вишгородському районі Київської області. Їх окупанти не чіпають. Та за словами селян, звуки вибухів та пострілів чують добре. Всі моніторять по цьому ділу новості, і я теж. І перші дні ми всі там переживали, смотрели кожну новость, ділились. Ну, зараз вже поспокійніше, всі ми як-то звиклись, розуміємо, що ми, якщо що, ми в безпеці, обустроїли там місце, біжище якесь, їда там у нас є. Доводиться ховатися по сховищам і тим, хто мешкає у Кам'янці-Дніпровській. Місто знаходиться поблизу Енергодара, та поки люди в підвалах ховаються від обстрілів, на вулицях промишляють голодні окупанти, грабують крамниці та крадуть харчі. Вчора пограбували, здається, один чи два магазини, але ми змогли визначити, що це представники ворожої армії у цивільному одязі. Завдяки камерам відеоспостереження там було видно це. Якщо окупант пошкодить запорізький міст, зброю візьмуть цивільні, попереджають окупантів місцеві. Запоріжжя чекала на переправу 15 років, та все ж найголовнішим острахом залишається АЕС, тому допомагають, чим можуть. Готуємося до гірсок та переймаємося. Я живу в Запоріжжі, поруч Енергодар, там де АЕС, у місті Васильівка, що годину від мене, страшні бої. Та зараз ми готуємо гуманітарну допомогу цьому місту, бо там дуже багато пошкоджень та постраждалих. А це кадри з Мелітополя. Наразі місто окуповане, та загальний настрій у людей – бойовий. Были проблемы со светом, водой, интернетом, связью одновременно. Сейчас городские власти уже потихоньку налаживают работу коммунальных предприятий и активно пытаются восстановить все другие процессы. Организовывались мирные митинги, но в целях безопасности власть все же призывает не вступать в контакт с российскими оккупантами. Вчать надавати домедичну допомогу, плетуть маскувальні сітки та закуповують їжу, медикаменти й жилети. І хоча у львів'ян ситуація спокійна, вони теж допомагають всім миром. Кажуть, вірять у ЗСУ. Люди почали по-різному реагувати. Хто спускається у бомбосховище, хто переходить у більш безпечне місце в домі, хто зовсім на них не звертає уваги. Але в кожного вже зібраний свій тривожний рюкзак. Місто та область організували волонтерські пункти, де біженці можуть отримати гуманітарну допомогу та житло. Бліцкриг, на який розраховувала ворожа армія, перетворився на феєричний провал. Найвеличніша армія світу, яка хотіла перетворити Америку на ядерний попіл, не мала часу, бо відгрибала в селі на Сумщині. Наша армія з першої хвилини була готова дати відсіч, а за 12 днів війни українці загартувалися. По країні сотні пунктів допомоги, десятки тисяч волонтерів стали надійним тилом для українських солдатів. Найскорішої перемоги бажають. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».